Проведення референдуму про статус Донецької області – така головна вимога активістів, що захопили мерію Макіївки. В адмінбудівлі вони розмістилися на першому поверсі та запевняють, що не заважають роботі виконкому. Втім, на виконання саме їхньої вимоги макіївські депутати зібралися на позачергову сесію. Ініціативу щодо референдуму підтримали одностайно. Для його підготовки обрали раду серед мітингарів. Самі активісти пообіцяли розібрати барикади під мерію Макіївки, проте розходитися поки не збираються. Руководствуясь законами Украины о местном самоуправлении в статусе депутатов местных советов, городской совет решил поддержать народную инициативу проведения референдума на территории Донецкой области о дальнейшей судьбе Донбасса. Митинги, скорее всего, будут продолжаться, потому что просто они будут в мирном русле совершенно, без лозунгов негативных, без деструктива и выкриков. Этот митинг сейчас сдерживает те деструктивные силы, которые дестабилизируют ситуацию в регионе.